Культура парфумерії як мистецтво, якість ароматів, їхнє поєднання. І сьогодні ми розкажемо і покажемо вам, як же правильно підбирати парфумерний гардероб. І допоможе нам у цьому Наталія Ярочкіна, парфумерна стилістка, авторка, організаторка низки парфумерних перформансів, аромавечерів, майстер-класів, співзасновниця і організаторка першого в Україні фестивалю високої парфумерії, співпраці з гільдією парфумерів України. Тобто у вас такий широкий набір, спектр вашої парфумерної діяльності, що це дуже приємно радує. Доброго дня, дякую за запрошення. Добрий день, пані Наталія. Ви знаєте, справді, зараз парфумери мають такий набір їхніх якостей, які допомагають їм допомагати людям з вибором парфуму. Так, вони вміють створювати той гармонійний, класний настрій, який потрібен кожному з нас. А нас багато, і ми всі різні. Тому для кожного особливо потрібно підібрати саме те, що підходить йому. Отож, парфумерна композиція, якою вона може бути? І справді, як ставитись до культури парфумерії? Розкажіть про це трошки. Взагалі, для мене парфумерія – це така річ дуже цікава, дуже витончена, і це дійсно мистецтво. Коли я зайшла в студію, да, питання було, ми будемо слухати парфуми? Я сказала, так, ми будемо слухати, тому що парфумерія дуже співзвучна з музикою. Лексика, слухати парфуми, гамма, ноти, аромат звучить, композиція, драматургія – це все дуже зв'язано з парфумами. Нічого собі. От ви коли сказали про драматургію, я подумала, що це якийсь, мабуть, такий повинен бути аромат. Ну так, аромат, коли він потрапляє на тіло людини, ви розумієте, в чому взагалі секрет? Коли потрапляє аромат на теплу точку, він починає по-іншому зовсім звучати, абсолютно по-іншому, тому що на блотерах це один парфум, а коли він зливається з тілом, це інший парфум. Так завжди було і буде, і в кожної людини свій ще аромат, свій запах, який звичайно передає інші ноти звучання, вже тої композиції, яку ви наносите. Ну так, і у кожного, у кожної людини той один і той же аромат може трошечки по-іншому звучати. Десь може бути ноти, там, наприклад, більше такі карамельні, так, ванільні ноти, у когось може бути якась кислинка, наприклад, в когось гірчинка, а це залежить від того, який ми насправді. Так, а гардероб, от коли підбираєте гардероб парфумерний, то якось стає незрозуміло, тому що у нас кожного сезону з'являється щось новеньке в нашому звичайному гардеробі, так? Якісь стилістичні доповнення, ми намагаємось не відставати від моди, стараємось щось там відшуковувати для себе, але все ж якийсь звичний для нас стиль обираємо самостійно. І з приводу парфумерного, чи може його бути багато? Це ж треба до кожного образу підбирати, чи це просто повинно бути для вас на вечір, на світло, на ранок, я не знаю, там, на якісь особливі події. Як підбирається гардероб? Насправді це дуже багато залежить від, дійсно, від того, що ми хочемо, які ми, наш внутрішній стан, тому що ми обираємо парфум, подобається, не подобається. Вже інше питання, він стильний, він модний, користуються зірки ним чи не користуються, хоча орієнтуватися на подругу або на якихось знаменитих особистостей, які купують той чи інший парфум, не варто. Варто слухати себе і підбирати той аромат, в якому вам буде комфортно в першу чергу. І, звичайно, під певний, скажімо, такий вихід навіть. Так? Коли ми йдемо на роботу, це один аромат. Коли ми зустрічаємося з друзями, це інший аромат. Коли ми хочемо просто відпочити, так? Ми хочемо там просто такий релакс, щоб у нас був. Це трошечки інший аромат. Буває так, що мені телефонують і мої клієнти кажуть, ну такий дощ, така от погана погода, хочу парфум, порадь, який мені можна зараз, от саме зараз, вдихнути аромат. І під стиль, звичайно, дуже важливо, тому що коли у вас вишукана сукня з оголеною спиною, ви ж не будете аромат океанічний, простий, цитрусовий. Вам треба складний, я ж кажу, аромат з драматургією вже тут повинен бути. Драматургія, знаєте, для мене це взагалі зараз таке слово вишукане, яке підходить саме до вас, тому що ви можете бути настільки багатогранними, ви можете бути непростою людиною, ви можете зранку бути однією, в обід іншою, ввечері може взагалі
взагалі можете розкрити. Це від настрою залежить. Мені здається, всі жінки такі. З приводу таких от ароматів, які ви вже принесли до нашої студії, я думаю, що тут можна поговорити трошки про них. Так, якісь основи є, так? Що це таке і як правильно користуватися усім, що у вас є вдома? По-перше, спочатку ми обираємо, в чому ми маємо бути, так, одяг, потім ми підбираємо парфум. І інколи буває так, що рука сама тягнеться до свого парфуму. Навіть по настрою ми відчуваємо, який нам потрібен аромат. Потрібно мати в своєму арсеналі ті парфуми, які вам подобаються, від яких ви отримуєте задоволення, тоді вони вам будуть давати енергію і підкреслювати вас як особистість. Тобто підкреслювати гармонію в вас. Не потрібно дивитися на когось. Завжди прислуховуватись до себе. І в арсеналі, наприклад, я раджу 5-6 ароматів різних мати. От я вже говорила на різні випадки життя. Так? Це відпочинок, це робота, це вихід в світ, це подорожі. 5-6 ароматів цього буде для початку достатньо. Є, звичайно, колекціонери, які мають кілька сотень, кілька тисяч парфумів в своєму наборі, але для звичайної людини для чого так багато? А тим більше вони ж виходять з терміну придатності. Якщо гарно їх зберігати, то вони можуть служити довго. Тут ще інше питання, як ми їх зберігаємо. Якщо в ванні на поличці, там де перепад температури, то це неправильно. Угу. Потрібно в флакон, коробочка, шафа. І коробочка закрита. Треба, так? Звичайно. Не викидати коробочку. Не викидати. Mm-hmm. Парфум має бути в прохолодному сухому місці, в коробочці. Я знаю, що всі хочуть, особливо жінки, показати, які в них гарні парфуми. Насправді, якщо ми хочемо отримати задоволення від аромату, то треба його правильно зберігати. Мені теж подобається коробка, особливо, якщо це улюблена марка, і ти дивишся на упаковку, вона теж має свій шарм, і недарма дизайнери продумують упаковку так ретельно, тому що ти відкриваєш її постійно, наслужуєшся зовнішнім виглядом, і недарма ось такі парфумерні композиції, вони зберігаються в таких дуже гарних ємкостях, не хочеться їх викидати. Ну, я тут, в мене інше трошечки відношення, повинна бути, знаєте, от краса не в самому упаковці, а краса в звучанні парфуму, в тому, що туди входить. Тому що дуже багато насправді йде на упаковку, затрати на упаковку, на флакон. Слухайте парфум в першу чергу. Так, а якщо вони виходять з моди? Ну, от, наприклад, вийшов з моди той аромат, яким ви користувалися 5 років тому, наприклад, так? Або буває таке, що навіть знімають з виробництва якийсь аромат. Знімають, це класно, коли у вас є цей аромат, його вже ніхто не може придбати. А люди можуть послухати вас, наприклад, і сказати, та, то вже 5 років пройшло, там, чи 10, а ви ще досі пахнете цим ароматом. Де ви там його? У бабусі знайшли на поличці? Насправді немає такого, знаєте, моди на аромат, що це був тоді, а зараз. Я ж кажу, потрібно завжди слухати себе. Якщо вам комфортно, от скажіть, Шанель номер 5, скільки вже років? 100 років. Там вже дуже багато. І до цих пір цей аромат, він є, звичайно, сучасним. Коли ти його, є різні там варіації, і льо, і інші. А він надзвичайно сучасний аромат. Угу. Тільки його потрібно правильно наносити. І під певний вихід, скажімо так, да? не щодня ним користуватися. Звичайно, є такі впізнавані аромати, які всі знають, всі вже їх випробували і, можливо, колись користувалися довго. І коли чуємо ми чийсь свій аромат на комусь, мені здається, що то взагалі якось такий дискомфорт зразу з'являється. Не знаю, може у вас інакше, але мені здається, що от, треба для кожної людини обирати настільки свій витончений аромат, щоб він був особливий і притаманний лише вам, щоб ви не чули десь схожий такий самий вкус. Зараз варіація взагалі дуже велика. От я вам принесла 5 флаконів, так, є. Я навіть, а чому ми? Ми зараз можемо, ми можемо його послухати. Так, послухати. Тут дуже красивий такий парфум, сучасний. Тут багато натуральних компонентів. Це такий аромат унісекс. Угу. Мультигендерний, я би сказала. Це нішевий парфум. Тут і сандали, шкіряні ноти, і цитрусові ноти, і шавлія. Тут є отакі, мені здається. Дуже-дуже яскравий. Він яскравий тим, що в ньому зібрано багато трав'яних ноток.
Це такий деревинно-цитрусовий аромат. Так, а зараз, це ж перші були нотки, так, зараз так, відкривається так. Вже щось таке більш стрибке, дерево. Так, сандал, зараз тут відчувається. Є сандал. А сандал – це взагалі основа багатьох ароматів. Так, так, сандал, троянда. Ось тут є троянда. Але це терпкий. Дуже ніжний, так. От це мені терпкий. Здається, це ваш більш такий варіант. А мені, до речі, так подобається сандал. Ви знаєте, я завжди, от скільки себе пам'ятаю, я любила запах чистого сандалу. Він такий особливий. Можна сказати, що він не дуже вже такий ніжно-східний. Він дуже такий, знаєте, витончений, багатий і глибокий. Глибокий, так. Само, як і уд. Мені здається, от сандалові і удові ноти, троянда – це ваші більше аромати. Цей такий романтичний, такий, знаєте, як хмаринка. Так, багато легкий. Ванілі, тут ваніль. Багато так, багато солодкий. Солодкий, але він такий в міру солодкий. Тут і корінь ірису є, тут і дамаська троянда. От теж неролі. Такий, теж такий цікавий аромат. Взагалі треба, щоб людина обирала собі не просто запах, а щоб вона від нього шаленіла. От так. Мені так здається. Отак подобається все. Це а вже це ж буде. Від цього залежить наш настрій. А від нашого настрою дуже багато залежить взагалі, як складеться день. І мені здається, що навіть і як складеться життя в кожної людини. Так. Тому що тут ви сьогодні, наприклад, нанесли аромат, ви відчули себе вже іншою людиною, ви можете творити дива навіть, так? Те, на що раніше, колись ви були неспроможні, сьогодні ви це зробите. А це з кислинкою. Літній лаймовий парфум. Так. Тут дуже красивий. Тут, можливо, є трішечки такі алкогольні ноти, але для мене це аромат задоволення. Тобто, так, він таке має аромат відпочинку. Цікаве, да, звучання, аромат відпочинку, аромат такої розслабленості, насправді, теж дуже красивий. З приводу, от, взагалі, цікаво мені, як формується ціна. На сьогоднішній день на ринку є багато таких ароматів, які доступні, а є ті, які взагалі мало кому доступні, або вони настільки вишукані і вони продаються в спеціальних бутіках, де лише можна замовити їх і особисто прийти, наприклад, і придбати такий аромат. Але це, мабуть, взагалі такий варіант не для всіх. Тож, чи можна повторити і зробити собі більш-менш, але бюджетний такий варіант? От як на ваш погляд, все ж парфум повинен бути дорогим, так? Це не така річ, яка купується там на кожен день, ви все одно будете нею довго користуватись. І, мабуть, треба звертати увагу на склад сировини, на те, як вона зроблена, чи вклали туди і вміння свої парфумери, чи вклали вони в розробку і таланти, наприклад, тих стилістів, які працюють над розробкою самого і упаковки, і самого аромату. Це дуже складний процес, якщо створювати аромат з нуля, тобто не брати певні там набір нот, так, інгредієнтів, а потім додавати щось своє. Це ж творчий процес, тому що кожен парфумер, який з нуля створює парфум, йому потрібно натхнення, йому потрібно подумати, а що це за аромат, які ноти мають в ньому звучати, як вони мають переплітатися. Це складний процес, а потім вже, коли формула створена, так, коли народжена ця формула, тоді вже вплітаються, робиться там інгредієнти, все. Аромат повинен настоюватися, наприклад, ці парфуми. Так, вони повинні настоюватись там певний час, тому що інгредієнти один з одним переплітаються, взаємодіють, поєднуються. Так. І упаковка, маркетингові ці всі моменти, вони дуже впливають насправді на ціну, на ціноутворювання. Так. Плюс реклама. Але є дуже хороші парфуми, і вони не такі дорогі. Насправді, так? Треба знати. Треба просто знати. Я просто знаю людей, які створюють аромати. Я знаю, які тут інгредієнти, причому тут натуральні компоненти і там натуральні. Тут 60% натуральних компонентів. Говорять про те, що там повністю натуральна парфумерія. Як на мене, це можливо прекрасно, але зараз повністю натуральної парфумерії майже немає. Дуже добре, коли є і натуральні компоненти, і синтетичні. Чому?
Тому що для того, щоб підкреслити звучання натуральних компонентів, потрібно синтетичні вкраплення. Тоді аромат стає більш, знаєте, таким глибоким, красивим, таким філософським, я би сказала. Тому в парфумерії має бути як натуральна складова, так і синтетична складова, без цього нікуди. Вони ж повинні якось ще триматися, так? Тобто, так, можливо, натуральні аромати на основі олій будуть швидше псуватись, так? Звичайно, тому що якщо там ефірні олії, наприклад, так, вони ж дуже швидко Втрачають свою здатність, втрачають. А синтетика, вона дає ті ж самі альдегіди, інші, наприклад, да, от вкраплення, вони дають абстрактності. Чому, наприклад, та ж чорна магія, Шанель номер 5, шипр Франсуа Коті, вони вважаються взагалі легендарними ароматами, тому що вони абстрактні. Тому що коли ти вдихаєш парфум, ти не можеш зрозуміти, що тут. Це дуже цікаво. Справді, ви нас так поринули в той світ романтики, в світ парфуму. Це не просто цікаво, це зараз, мені здається, корисно для усіх знати, чим ви можете пахнути, як ви можете виглядати, як вас можуть чути інші люди. Бо одна справа, коли ви себе слухаєте, а інша, як ви впливаєте на інших людей. І тут якраз треба те поєднання і знати, і розуміти, як же впливати. Ну, я хочу вам відкрити таємницю, можливо, це не таємниця. Ми всі хочемо подобатись, правильно? Так. А аромати дають оцю можливість подобатись іншим. Це останній вже аромат на сьогодні? Ні, ще, ні, ще один є. Ще є один, а такий цікавий парфум. Цей теж гурманський. Це квітковий аромат. Тут є і квіти апельсину. І трошки гіркоти? Так. Бергамот тут є. Тут є чай. А це такий аромат, знаєте, десерт. Десерт, вишуканий. Так? Зараз? Так. Так, спробуємо. Тут вершки, тут ваніль. Чути вершками. Так, ананас тут, фруктовий такий солодкий. Ой, мені здається, що молоденькі дівчатка, які взагалі будуть пахнути такою цукерочкою, будуть привертати увагу дуже багатьох людей. А дійсно, чоловіки дуже звертають увагу на такі громадські парфуми. Їм подобається, щоб від жінки смачно пахло. Це справді так. Пані Наталі, я вам дуже дякую, що ви нам надали таку можливість почути усі звучання цих нот чудових, неймовірних. Ми сьогодні почули від гіркого до солодкого, до кислого. І навіть десерт скуштували. Це настільки приємно слухати різні аромати. І якщо ви оберете для себе саме той, який буде підходити вам, який буде відповідати вашому звучанню, то пані Наталі, мені здається, що кожна людина буде щасливішою в цьому світі. Вона 100%. Не буде носити, нести собою той невеличкий шлейф, але трошки-трошки, так, він не повинен бути широким. Він повинен просто відповідати вашій суті. Вабити, а не відлякувати. Дуже дякуємо вам, пані Наталі, що прийшли сьогодні до нашої студії. Справді, цей світ парфумерії, він дивовижний, він поки що не дуже звіданий, бо не всі знають, не всі розуміють, як це правильно робити, як поєднувати. Але мені здається, що з кожним роком культура парфумерії буде зростати, і люди зможуть навчитись відповідати ось тим вимогам сучасності і зможуть так пахнути, аби і їм подобалося, і подобалося усім навкруги. Тож так і робіть, звичайно, будьте щасливішими і робіть той вибір, який буде відповідати лише вашому внутрішньому світові. Зустрінемось за декілька хвилин.